Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з Обоз ТВ і сайтом Обозреватель.ua. І от ми досліджували, в чому причина такої величезної кількості ДТП на наших дорогах. Чому так відбувається? І от наші журналісти зібрали коментарі і водіїв, і представників патрульної поліції, і законодавчі ініціативи, як це все можна вирішити. Давайте все це разом зараз подивимося і потім проаналізуємо, наскільки це матиме успіх. Керування на підпитку – причина більшості ДТП. Так думають і патрульні, і водії, яких ми опитали. Керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Це найчастіше? Найчастіше. Ну, пов'язуєте з святами зараз? Чи, в принципі, така статистика і до свят новорічних була? І до свята зараз, звичайно, ще більше. Я вижу, що основна причина – це злоупотребління алкоголем. От ті, хто п'ють за рулем – це преступники, їх треба наказувати. За минулий рік в Україні зафіксовано більше 1800 випадків керування автомобілями у нетверезому стані, внаслідок чого постраждали люди. Більше 200 загинуло. В уряді пропонують збільшити покарання за так звані п'яні ДТП до 3-12 років в'язниці з позбавленням права сідати знову за кермо. Але поки що водії на дорогах майже без контролю, принаймні в сенсі порушень швидкісного режиму. Ви ж знаєте, напевно, у вас є інформація, що у нас немає приладів вимірювати швидкість, тому ми лише можемо так на глаз. Червоними лініями, де водії найчастіше порушують швидкість і створюють аварійні ситуації, можна виділити Набережне шосе, проспект Бажана, проспект Перемоги, бульвар Лесі Українки. Якщо брати по Лесі Українки, це вулиця перехрестя з Госпітальною і перехрестя з Кудрі. Також в центральній частині міста виною ДТП стають складні перехрестя, де організацію руху аж занадто зарегульовано. Дуже тяжка. Це перехрестя Шовковичний, Мічникова, Лесі Українки, там, де переходить на басейн. Там дійсно там дуже тяжко. Якщо, наприклад, людина перший раз заїде, це буде жах. Але зараз водіїв бентежить не організація руху, а новий швидкісний режим. Адже дотримуватись руху із швидкістю 50 км на годину до вподоби не всім. Доцільно, недоцільно 50 км на годину? Ну, для такого міста, як Київ, я вважаю, що це... Ні, може і доцільно, але потрібно на окремих дорогах ставити знаки, дозволяючи їхати швидше. Броварський, Побєда, Бажана однозначно. Ну такі, головні артерії, там 50-та їхати нереально. Некомфортно, ну смотря коли, порой намного менше їдеш, а порой швидше. 50 ніхто не їздить в нашій країні. У нас чим суровіше закони, тим більше їх нарушають. Наскільки вам комфортно їздити зі скоростю 50 км в час? Якщо зроблять нормальний режим на світлофорах, щоб проїжджали всі машини, то в принципі комфортно. Врегулювати питання швидкості відтепер можливо на рівні місцевої влади. Знаючи це, найбайдужі кияни розмістили петицію на сайті Київської міської ради. Просять дозволити рух основними магістралями столиці зі швидкістю вищою за 50 км на годину. Зібрано вже близько 7 тисяч голосів. Ну, такий сюжет підготували наші колеги з приводу того, як же ж вирішити ДТП. І пам'ятаєте, на початку було про те, що... П'яні ДТП – це одні з найчастіших, тому що чомусь українці дозволяють собі сідати на підпитку за кермо. І тут, здається, не залежить від рангу, статусу чи ще чогось. До прикладу, навіть поки цей сюжет готувався, вчора і сьогодні зранку, так, опівночі з'явилася інформація про чергове п'яне ДТП. Підполковник Нацполіції потрапив в серйозну ДТП в Києві, соцмережі відреагували на це. Одразу ж обуренням. Отже, в Києві на Солом'янській площі автомобіль влетів на швидкості в електроопору, внаслідок чого постраждав водій. За версією «Київоперативний Фейсбук», водієм виявився підполковник Національної поліції, старший слідчий криміналіст головного слідчого управління Едуард Регеда. Аварія сталася близько 21:45 середи. Далі в повідомленні ДТП «Київоперативний», точніше про ДТП, говориться, що водій на автомобілі Deo Nexia, рухаючись по вулиці Митрополіта Липківського в сторону Солом'янської, втратив керування над автомобілем і на великій швидкості в'їхав пасажирської сторони в електропору. Від удару автомобіль Deo почав горіти. На щастя, в салоні авто, крім водія, нікого не було, і він зміг самостійно вибратися з палаючого автомобіля. От ми можемо далі там побачити вражаючі фото і відео. Кадри. І от що найцікавіше, за версією
ДТП Київ.UA. Водія госпіталізували у дуже важкому стані. Від удару машина отримала сильні пошкодження. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу. Ну а сам водій був з ознаками сильного алкогольного сп'яніння і хотів втекти. Ну, ти знаєш, схема... Нічого нового. Нічого нового. І ми не знаємо, коли все це закінчиться. Добре, хоч ніхто інший не постраждав, так? Ну, тобто, якщо він там врізався в електроопору, вже сам зазнав певних пошкоджень, ну, він мав давати собі звіт в своїх діях, ну, але, на щастя, що він нікого не збив. На відміну від того, як швидка влетіла в авто з дитиною. От інша інформація, але про неї вже почитаєте детальніше на сайті обозріватель.ua. Теж там зібрані всі подробиці цього інциденту. Зараз робимо невелику перерву, після якої одразу ж повернемось.